маємо доповідь аспірантки нашої кафедри Юлії Аносової. Політико-правова оцінка Голодомору в Україні іноземними державами та міжнародними організаціями порівняльний аспект. Будь ласка. На сьогоднішній день оцінка Голодомору 32-33 років у світі вкрай неоднозначна. І причиною цього може бути те, що радянська влада тривалий час замовчувала факт голоду 32-33 років, і на офіційному рівні про ці події почали говорити лише наприкінці 80-х років. Що стосується України, то оцінка Голодомору в нашій державі останні десятиліття зазнала значних змін. Однак лише із прийняттям 2006 році закону України про Голодомор 32-33 років в Україні та рішення апеляційного суду 2010 року Україна зайняла чітку та принципову позицію стосовно того, що Голодомор все ж таки є актом геноциду проти українського народу. Для порівняння про вірменський геноцид у світі заговорили також всередині 80-х років на офіційному рівні. І вже у декларації про незалежність Вірменії в пункті 11 цієї декларації, ця декларація була прийнята в 90-му році, йшла мова про необхідність, цитую, досягнення міжнародного визнання геноциду 1915 року. Навіть в українському законі 2006 року таке положення відсутнє. Зважаючи на той факт, що лише Україні знадобилося понад 20 років для визначення своєї позиції щодо кваліфікації Голодомору 32-33 років, оцінка цих подій іншими державами та міжнародними організаціями є ще менш однозначною. Так загальновідомо, що 23 держави визнали Голодомор актом геноциду. Зокрема, це такі держави, як Австралія, Андорра, Аргентина, Бразилія, Грузія, Еквадор, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Словаччина, США, Угорщина, Чехія, Чилі, а також Ватикан і окрема держава. Таке визнання відбувалося шляхом прийняття спеціальної резолюції або декларації парламентами відповідних держав. Як видно, це передусім держави Прибалтики, Східної Європи, Південної та Північної Америки. Разом із тим, лише 13 із цих держав прямо та однозначно визнали Голодомор геноцидом. А саме це такі держави, як Естонія, Австралія, Канада, Угорщина, Литва, Грузія, Польща, Перу, Парагвай, Еквадор, Колумбія, Мексика та Латвія. Ось, до прикладу, як сформульоване положення про визнання Голодомору геноцидом у постанові парламенту Грузії від 20 грудня 2005 року. Парламент Грузії усвідомлює, що тоталітарним більшовицьким режимом у вказаний період 32-33 роки був здійснений цілеспрямований геноцид проти українського народу і висловлює скорботу та співчуття з приводу загибелі жертв геноциду, здійсненого в Україні в 32-33 роках. Парламент Канади пішов ще далі і 29 травня 2008 року прийняв закон Сі-459, згідно з яким голод 32-33 років визнається геноцидом, а також встановлюється меморіальний день Голодомору. Що стосується решти 10 з 23 названих вище держав, то прийняті їх парламентами документи лише вшановують жертв Голодомору та засуджують злочинні дії радянської влади проти України, однак вони уникають прямої кваліфікації цих дій. Так, наприклад, Конгрес США прийняв декілька резолюцій з нагоди вшанування пам'яті жертв Голодомору. В трьох із них злочин геноциду згадується лише побіжно. Так, наприклад, в резолюціях Палати представників від 21 жовтня 2003 року та 23 вересня 2008 року термін геноцид вживається лише у преамбулі, де міститься посилання на висновок Комісії Конгресу США з дослідження Великого голоду в Україні 1985 року щодо того, що, цитую, Йозеф Сталін та його оточення вчинили геноцид проти українців у 32-33 роках. Все, більше згадки про геноцид в цих резолюціях немає. З іншого боку, в резолюції Сенату, це була Палата представників, а це вже Сенат, номер 202 від 18 квітня 2004 року, безпосередньо зазначається, що штучний голод в Україні 32-33 років був актом геноциду, як цей злочин визначено у Конвенції про геноцид.
Отже, як бачимо, навіть в межах однієї країни і одного законодавчого органу оцінка голодомору може суттєво відрізнятися. А це, в свою чергу, дає простір для політичного маневрування у ставленні і оцінці цих подій урядами держав. В цьому контексті слід зазначити, що юридичне визнання голодомору актом геноциду парламентом ще не дорівнює фактичному визнанню цієї обставини державою. В Конституції більшості держав зазначається, що зовнішню політику держави формує Міністерство закордонних справ, тобто уряд держави. І так, наприклад, у березні 2010 року парламент Швеції 131 голосом проти 130 голосів визнав вірменський геноцид 1915 року. Однак від самого початку уряд Швеції був проти цього рішення і тому просто відмовився виконувати його у своїй зовнішній політиці. Отже, навіть щодо тих держав, які офіційно визнали голодомор геноцидом українського народу, Україна не повинна припиняти інформаційну кампанію, спрямовану на міжнародне визнання голодомору геноцидом. Крім держав, на регіональному та муніципальному рівнях голодомор визнали геноцидом також Каталонія, декілька штатів Австралії, Бразилії, 4 провінції Канади, а також місто Рим, Ріо-де-Жанейро, окремі міста Португалії, Аргентини, Бразилії, Іспанії та Великої Британії. З-поміж церков таку позицію висловили Католицька церква, Константинопольська православна церква, Українська православна церква Київського патріархату, Українська православна церква Московського патріархату, а також Українська православна автокефальна церква.